Першовитоки виховання патріотизму спочатку, звичайно, з'являються у родині, а тільки потім закріплюються у школі та житті у суспільстві. Ніхто не стане заперечувати, що саме з молоком матері дитина отримує перше уявлення про рідний край, рідну землю та усвідомлює, що то є батьківщина. ВНВК села Шумполи пишається своїм вихованцем, який віддав життя в боях за волю України у 2019 році. Микола Колосовський одним з перших звідси був покликаний захищати батьківщину. Йому було лише 19. Про це тут пам'ятають та шанують його світлу пам'ять. Бабуся героя працює у бібліотеці НВК та прищеплює через любов до рідного слова ту саму любов до своєї країни маленьким учням. Зараз шкільна бібліотека стала місцем зустрічей школярів з воїнами-інтернаціоналістами та воїнами АТО, ділиться директорка Шумполівського НВК Олена Хімченко. Коли ми запрошуємо воїнів-інтернаціоналістів, учасників АТО, то вони їм задають питання. Я вважаю, що основне нас на сьогоднішній день – це патріотизм. Я хочу вам сказати, що в стінах нашої школи навчались, виховувалися патріоти нашої батьківщини. Я хочу вам сказати, що майже всі наші хлопчики бажають служити в армії України. Ще одна дуже важлива та цікава точка зору – виховання любові до рідної землі неможливе без збереження рідної мови. Майже півстоліття Валентина Стружак саме через українську мову доносить до сердець юних українців зерна поваги до рідної землі та її історії. Рідна мова – це запорука всього найкращого. Це і виховання патріотизму, і доброти, і милосердя, і чесності, і всіх найкращих якостей людини. Торік ми брали участь у конкурсі на кращого вчитця віршів Шевченка, яке проходило у Курисово. І учениця 8 класу зайняла призове місце. Це не тільки той рік, а і поза той рік діти беруть участь і займають місця. В цьому році у конкурсі знавців рідної мови імені Яцика учениця 5 класу зайняла 3 місце. І попередні роки теж діти займали призові місця із української мови. Старшокласники теж мають дуже активну життєву та громадську позицію стосовно цього питання. Розповідає про свої досягнення Анастасія Вороненко, учениця 8 класу Шумполівського НВК. Найулюбленіший мій предмет – це предмет з української мови, тому що кожен українець і житель України повинен знати свою рідну мову – барвінкову солов'їну. Я приймала участь у міжнародному мовному літературному конкурсі «Соняшник» і отримала за це призовий диплом. Любов до рідної мови, а ще до книги у Шумполівському НВК виховують змалечку. Задля цього проводяться різноманітні заходи. Наприклад, на кошти від збору макулатури оновлюється книжковий фонд, розповідає бібліотекар закладу Олевтина Колосовська. В кінці квітня у нас звичайно проводяться книжки на іменини свято. Ну і тоді ми, взагалі-то, 9 клас в основному може подарувати на згадку про себе, оставити якусь там літературу. Від книг до мови і слів, від слів до діла. Так виховують на лиманській землі гідних українців, закоханих у свій рідний край, свою батьківщину.